Великий камик кидали на землю та копали. Так, 7 років тому, проти ночі, 30 листопада, беркутівці розганяли Євромайдан. Мирних активістів, студентів силовики оточили біля стели. Людям не було куди втікати. По-звірячому били всіх без винятку. Почали бити ногами. Я спригнув, почав бігти, вони почали доганяти, бити в спину, вдарили по спині, потім почали битими бити по ногам. Від жорстокого побиття постраждали 84 людей. Більшість із них – молодь. Тих, хто опирався найбільше, затримали. Перед операцією у центрі столиці вимкнули мобільний зв'язок та інтернет. У той час на Хрещатику ще тривала розправа над активістами. Вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли палатки пікетувальників. Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка, і люди почнуть дуже-дуже скоро святкувати Новий рік. Українці не пробачили побиття дітей. Вранці 1 грудня на вулиці Києва вийшли мільйони людей. От саме ця ніч, вона була ключовою у формуванні в свідомості людей, що потрібно не просто боротися за інтеграцію до Європейського Союзу та НАТО, потрібно боротися проти режиму, який, по суті, повертає країну в тіло Кремля. Через 7 років за силовий розгін так нікого і не покарали. Підозри вручили 12 беркутівцям та 8 чиновникам. Велика кількість беркутівців була приблизно рік назад відпущена до Російської Федерації в рамках так званого обміну Зеленського. Тобто це, по суті, такий останній цвях в домовину, будемо казати, цього розслідування. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.